Рівненське підприємство приховало від держави майже 2 мільйони гривень податків. Службові особи підприємства уклали договір із столичною фірмою. Згідно угоди, вони мали придбати за кордоном, привезти та розмитнити покриття для підлоги. На виконання вищезгаданого договору службові особи рівненської фірми придбали за межами України необхідні товарно-матеріальні цінності походженням з країн Сербії, Нідерландів, Франції, Швеції, Бельгії. З метою мінімізації податкових зобов'язань з ПДВ та мита службові особи оформили укладання зовнішньоекономічного контракту на купівлю покриття для підлоги з фірмою з Гонконгу. При ввезенні вантажу в Україну службові особи рівненського підприємства вказали у вантажно-митних деклараціях занижену вартість товару. Відтак ухилились від сплати податку на додану вартість на суму майже 1,5 мільйона гривень та мита на суму 300 тисяч гривень. Загалом керівництво рівненської фірми приховало від держави 1 мільйон 800 тисяч гривень. Умисне ухилення від сплати податків, що призвело до фактичного недоходження до бюджету коштів у великих розмірах, карається штрафом від 500 до 2 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або виправними роботами на строк до 2 років, або обмеженням волі на строк до 5 років. Тепер посадовим особам підприємства доведеться відповідати за законом, адже за ухилення від сплати податків, що завдало великих збитків державі, слідчі відділу податкової міліції порушили проти них кримінальну справу.